160 тисяч зруйнованих будівель і майже 20 тисяч з них – це багатоповерхівки. Ці дані щодо руйнації в Україні через агресію Росії наводять у Державному науково-дослідному інституті будівельних конструкцій. За майже два роки повномасштабної війни окупанти залишили без житла десятки тисяч українських родин. Тому процес відновлення будинків серед пріоритетів для держави. Як пришвидшити цей процес і які механізми допомоги існують, усі ці питання обговорили керівники місцевих громад, донорських фондів та громадських організацій на Київщині. Ось, бачите, ми зробили фасади, повністю замінили покрівлю, встановили металопластикові вікна скрізь. Повністю нові паркани. Майже всі будинки в цьому мікрорайоні Ірпеня зруйновані російськими окупантами у перші тижні повномасштабного вторгнення. На цьому об'єкті в нас зараз проходить нове будівництво, абсолютно нове, починаючи з фундаментів, 42 будинки житлових, і 36 будинків були повністю під капремонтом. Відновлення тут триває з жовтня минулого року, переважно за кошти з бюджету області. Привізуся на об'єкт, де відновлюють вулицю Вагірова, бетончик. Андрій бере безпосередньо участь у відновленні житла на Київщині. Що таке втратити оселю, чоловік знає не з чуток. Моя родина теж постраждала. Ми жили в Гостомелі на вулиці Пушкіна. Нас теж будинок знищений вщент, згорів. Ну, я кажу, теж надіємося, що може і нам колись відбудують. Десятки сімей, що втратили житло, живуть нині в модульних містечках в Ірпені. Вони зведені за фінансової підтримки урядів Польщі та Фінляндії. Тут проживає 36 сімей, є 25 дітей тут проживає, 10 інвалідів проживає, пенсіонери, 2 сім'ї з Херсонської області, 1 сім'я із Бахмута. Дуже гарні умови, в квартирі є і душова кімната, пральна машина. Обладнана кухня всіма приладами. В кожній кімнаті є кондиціонер, обладнаний електрообігрів, електроопалення. В кімнатах дуже тепло. Інтернет, електроенергія, вода – все безкоштовно. Втім, модульні містечка – це, по суті, фінансовий тягар для місцевих бюджетів, наголошують експерти сфери ЖКГ. Хоча б тому, що мешканці споживають занадто багато електроенергії. Вони досить енергозатратні. В Ірпені поки що все покриває міський бюджет. Десь є міста, наприклад, як Чернігів, де люди самі платять комунальні послуги. А тому відбудова пошкоджених та зруйнованих осель – одна з пріоритетних задач для держави, наголошує Тетяна Бойко. Громадська мережа, в якій вона працює, нині досліджує процес відновлення житла в 9 областях України. Допомагає громадянам оформлювати заявки на участь у державних програмах з отримання компенсацій. На деокупованих 70% житла пошкодженого вже відбудувалося, там певний відсоток зруйнованого житла вже ми бачимо, відбудовується в Ірпені, а ті, хто ближче до лінії вогню, там дуже маленький відсоток пошкодженого житла відремонтованого, за зруйноване взагалі ще ніхто не брався. Один із головних фінансових донорів процесу відновлення в Україні – Євросоюз, розповідають у Державному фонді енергоефективності. Саме там, за програмою «Віднови дім», відбувається розподіл грошей, отриманих від закордонних партнерів. На програму виділено 25 мільйонів євро. 22 тисячі родин можуть наразі, після того, як будуть зроблені всі заходи, повернутися до своїх відновлених домівок. Мова саме про пошкоджені будинки. Будинки, які мають першу-другу категорію пошкоджень, тобто ще придатні до експлуатації. Це поточний або капітальний ремонт, ремонт або заміна вікон пошкоджених, як в квартирах, так і в місцях загального користування, балконів, вхідних дверей, балконних дверей, фасадів, дахів, а також інженерних систем. Обсяги міжнародної фінансової допомоги на відбудову житла поступово зменшуються, наголошують посадовці. Є гостра необхідність шукати нових донорів. У нас є напрацювання з урядом Азербайджану, з посольством Азербайджану, і великі 4 об'єкти по відбудові вони беруть на себе. Це і житлова, і соціальні об'єкти. Відбудувати вщент зруйноване житло – задача ще складніша. Втім, експерти та посадовці нагадують, у людей, що
втратили оселі, з'явилася можливість отримати сертифікат на купівлю нової домівки за державною програмою «Євідновлення». А наприкінці січня стартував новий тип компенсації. Йдеться про можливість відбудувати дім на своїй земельній ділянці. Роман Барашев, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».